Вітаю, друзі! В ефірі телеканалу «Конкурент ТВ». Знову наша постійна рубрика «Запитай у юриста», під час якої я, Валентин Хаймик, даю відповіді на ті запитання, які ви залишали протягом тижня на сторінках в соцмережах нашого телеканалу або ж зверталися в нашу студію по телефону. Сьогодні ми поговоримо трішки про мобілізацію, а також про відстрочку від мобілізації, а також розглянемо деякі такі питання, які стосуються більш життєвого характеру. Отож, розпочинаємо. І розпочнемо з питання, яке на цьому тижні ми отримали двічі від двох різних наших телеглядачів. І, зокрема, питання стосувалося того, якщо мама дружини, тобто теща запитувала нас так, має групу інвалідності, і, зокрема, чи в такому випадку чоловік дружини підпадає під відстрочку від мобілізації, і уточнювали, чи в такому разі необхідно здійснювати оформлення догляду за тещею. Отож, звертаємося, як завжди, до законодавства, і, зокрема, до статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, в якій вказано перелік і, скажімо так, ті категорії осіб і військовозобов'язаних, які не підлягають мобілізації і мають право на відстрочку. Зокрема, відповідно до цієї статті передбачено, що не підлягають призову на військову службу під час мобілізації військовозобов'язані, які в першу чергу мають дружину з осіб з числа інвалідністю або батьків одного з батьків дружини або своїх з числа осіб з інвалідністю, які мають інвалідність, такі батьки першої або другої групи. Тобто, у вашому випадку, якщо говорити про те, що ваша теща має інвалідність, і ви запитуєте, чи маєте право ви в такому разі на відстрочку від мобілізації, то тільки тоді ви будете мати цю відстрочку, якщо ваша теща має групу інвалідності першу або другу. Якщо є група інвалідності встановлена третя, то в такому разі права на відстрочку немає. Щодо того, чи потрібно окремо оформляти догляд, то законодавство не передбачає такої умови, що якщо ваша теща або ваші батьки, зокрема, мають групу інвалідності першого або другу, вам додатково треба оформляти догляд за цією людиною. Ні, закон чітко говорить, що навіть просто в разі наявності в батьків ваших або батьків дружини групи інвалідності першої або другої, цього достатньо для того, щоб говорити про те, що ви маєте право на відстрочку. Друзі, рухаємось далі. І ще одне питання, яке стосується відстрочки від мобілізації. Зокрема, зверталася до нас телеглядач, який говорить про те, що він чоловік і здійснює на сьогоднішній день, скажімо так, перебуває в відпустці по догляду за дитиною. Зокрема, його дочці більше 3 років, але ще немає 6, і він саме, скажімо так, в цьому випадку здійснює цей догляд за своєю дочкою, перебуває в такій відпустці на тій підставі, що дитина, дочка, потребує постійного догляду. Зокрема, є відповідна довідка і висновок лікарської комісії медичної про те, що дійсно дитина потребує такого догляду. Його також знову ж цікавляться, чи має право цей чоловік на відстрочку від мобілізації. Отож, знову-таки, стаття 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, вона говорить про 2 випадки, коли йде мова про дітей, які мають певні вид хвороби або, відповідно, які потребують догляду на постійній основі. Зокрема, в цій статті вказано про те, що не підлягають призову на військову службу під час мобілізації чоловіки або жінки, тобто військовозобов'язані, які зайняті постійним доглядом за хворою, написано дружиною або чоловіком, відповідно, також дитиною або батьками своїми чи дружини, які за висновком медико-соціальної експертної комісії чи лікарської консультативної комісії закладу охорони здоров'я, передбачено, що таким особам потребують постійного догляду. Тобто перша категорія, якщо лікарською комісією встановлено, що ваша дочка потребує постійного догляду, і ви здійснюєте такий догляд, відповідно, ви маєте право на відстрочку від мобілізації. Ще один випадок, який встановлений щодо того, якщо ваша дитина хворіє, зокрема, передбачено також в статті 23 цього ж закону, що у випадку виховання військовозобов'язаними
батьками, тобто чоловіком або дружиною дитини, яка хвора на тяжкі перинатальні ураження або мають певні вади вроджені розвитку, рідкісні захворювання і інший перелік, там є досить обширний перелік хвороб передбачено, але в таких випадках, якщо дитині не встановлена інвалідність, але є інформація з лікарні, відповідно, так само є відповідний висновок про те, що дитина хворіє на цей види хвороб. І відповідно, в цьому випадку також передбачено, що такі військовозобов'язані батьки мають право на відстрочку. Тобто, як я вже сказав, два випадки, і тут саме в вашому випадку треба дивитися детальніше, про що йде мова. Якщо це просто є висновок лікарської комісії про те, що дитина потребує постійного догляду, то відповідно треба опиратись на цей пункт статті 23 закону, зокрема звертатися в територіальний центр комплектування і відповідно говорити про те, що ви маєте право на відстрочку, надавши всі відповідні документи, тобто в першу чергу висновок з лікарні, копії його про те, що дитина потребує догляду, і відповідно свідоцтво про народження вашої дитини, відповідно про те, що ви є батьком, що підтверджували, цей документ буде підтверджувати, що є батьком дитини. І відповідно такі документи вони можуть підтвердити сам факт того, що дитині потрібний догляд, ви як батько виховуєте таку дитину і здійснюєте такий постійний догляд за дитиною, відповідно ви брали з місця роботи відпустку для того, щоб здійснювати цей догляд. І на підставі цих документів в центрі, територіальному центрі комплектування ці документи, по першу чергу, долучаються до вашої особової справи, яка є. І відповідно також у документі або в військовому квитку, або в тимчасовому посвідченні військовозобов'язаного проставляється печатка, і відповідно робиться запис про те, що ви маєте право на відстрочку на певний період часу. І відповідно, вже в майбутньому, навіть коли будуть вас десь зустрічати працівники територіального центру комплектування, ви собі спокійно можете показати ваш військовий квиток або ж тимчасове посвідчення, в якому буде зазначено, що ви маєте право на відстрочку і відповідно не підлягаєте мобілізації. Тому я б радив все-таки зібрати ці документи, звернутися в центр комплектування, аби вони могли відповідно проаналізувати ці документи і дійсно зробити відповідний запис про вашу відстрочку. Друзі, ще трішки поговоримо про військовий облік. І цікавилися наші телеглядачі, з якого віку потрібно ставати на військовий облік. І, зокрема, це питання стосувалося саме призовників, відповідно, які стають в центрах комплектування з самого початку. Отож, якщо говорити про військовий облік, то відповідно до частини 3 статті 14 закону України про військовий обов'язок і військову службу передбачено, що до призовних дільниць щороку протягом січня-березня приписуються до призовників, яким у рік приписки до дільниці виповнюються 17 років. Відповідно, приписка вона проводиться відповідними районами, міськими, територіальними центрами комплектування та соціальної підтримки і, відповідно, за місцем проживання така приписка здійснюється. Щодо того, якщо говорити простіше, якщо, наприклад, в цьому році вашій дитині, відповідно, вашому сину, скажімо так, буде виповнюватися 17 років, то відповідно, згідно законодавства, передбачено, що протягом січня-березня він повинен стати на військовий облік і відповідно бути приписаним до військової дільниці, до центру комплектування за місцем проживання. Тому дивіться, яка ситуація саме у вас. Якщо це йде мова про 16 років на сьогоднішній день, то не підлягає така особа постановці на військовий облік. Вже наступного року треба буде це робити. Якщо ж зараз є 16, але відповідно цього року буде виповнювати 17, то тоді це потрібно робити, тому що так говорить на сьогоднішній день чинне законодавство. Друзі, трішки про питання, яке, скажімо так, стосується комунальної побутової сфери. І, зокрема, звернулися до нас мешканці прилеглих території до Луцька, і, зокрема, з села Прилуцького, які запитують наступне. Чи має право ЖКП, тобто житлово-комунальне підприємство, виставляти рахунки за вивіз сміття, якщо в людини немає укладеного договору, відповідно, на вивіз сміття?
І от, чи такі дії правомірні, запитують нас. Отож, по цій ситуації, з того, що наявно було в самому запитанні, дати там конкретну відповідь так чи ні, немає можливості, оскільки в цьому випадку потрібно детальніше вивчати документи і дивитися, на якій підставі були виставлені рахунки, яка взагалі ситуація там з послугою на вивіз сміття, і відповідно тоді можна давати кваліфіковану відповідь. Але якщо говорити за загальним правилом, то так, на сьогоднішній день, якщо немає заключеного договору, якщо ви не користуєтесь послугою, відповідно, то комунальні установи, комунальні підприємства не мають права вимагати і, відповідно, виставляти рахунки за ті послуги, які вони не надають. Проте, якщо ми говоримо про вивіз сміття і говорити загалом практику по Україні, то є, і, в принципі, існує така практика про те, що може бути укладено, скажімо так, публічний договір. Публічний договір, який говорить про те, що, відповідно, певна установа, організація, відповідно, в даному випадку це ЖКП, може надавати послуги з вивозу сміття твердих побутових відходів, відповідно, не потрібно окремо укладати договір з кожним користувачем. Така практика існує, і публічний договір, це договір, який передбачає, що споживач користується цією послугою, відповідно, і публічність такого договору, воно дає право на підписання, скажімо так, навіть не підписання, а укладання такого договору з усіма споживачами. Тобто, якщо ми говоримо, що є там певне село, наприклад, і яке обслуговується певною організацією, то, відповідно, на підставі публічного договору вважається, що ця компанія, це підприємство надає таку послугу всім мешканцям, які, в принципі, проживають в цьому селі. Більше того, якщо говорити про домогосподарство, тобто окремі приватні будинки, то на сьогоднішній день, якщо ми говоримо про Луцьку територіальну громаду, відповідно, передбачено, що споживачі, які проживають в таких приватних будинках, домогосподарствах, вони повинні мати власні контейнери для сміття і, відповідно, користуватися ними для того, щоб мали змогу, відповідно, сміття викидати в ці контейнери. І якщо ми говоримо про Луцьк, це Луцьк спецкомунтранс, він здійснює, скажімо так, збір такого сміття, таких побутових відходів, і, відповідно, там в певні дні ці контейнери виставляються споживачами, і, відповідно, машина приїжджає, забирається. Тому, можливо, треба також в вашій ситуації розбиратися, чи маєте ви такий контейнер, яким чином здійснюється вивіз сміття, або, відповідно, як я вже сказав, це на сьогоднішній день передбачено, і в разі ненаявності такого контейнера вас можуть навіть притягнути до відповідальності, тому це треба також враховувати і передбачити собі в майбутньому, якщо цього контейнера немає, його варто все-таки купити. Тому якщо маєте можливість, маєте якісь додаткові документи, можете надати таку інформацію на наш телеканал, і в наступний тиждень вже можемо детальніше розібрати вашу ситуацію. Друзі, ще одне питання, про яке ми поговоримо сьогодні. Питання стосується того, як відновити втрачений військовий квиток. Тож, на сьогоднішній день, напевно, втрата документів – це є непоодиноким явищем. В тому числі це можливо статися з військовим квитком або ж тимчасовим посвідченням військовозобов'язаного. І тут виникає питання, як діяти, і, зокрема, чи можливо отримати якийсь дублікат чи повторно. На сьогоднішній день законодавство і підзаконні нормативно-правові акти передбачають, що повторну видачу військового квитка може бути здійснено військовослужбовцю або військовозобов'язаному за рішенням керівника відповідного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. І є кілька випадків, коли може бути здійснена така повторна видача, і, зокрема, цими випадками може бути, перше, це непридатність військового квитка або, відповідно, тимчасового посвідчення для використання подальшого. Тобто військовий квиток, він є наявний, але цей квиток неможливо використовувати. Він, можливо, там десь пошкодився, він десь затерся таким чином, що, ну, реально його
неможливо взагалі фізично використовувати. Наступний випадок – це може бути знищення військового квитка під час якогось стихійного лиха, ну, тобто пожежа якась, десь намочився цей військовий квиток, відповідно, внаслідок цього він, скажімо так, втратив свій вигляд, відповідно, його фактично знищено. Тому це теж може бути підставою для того, щоб подавати заяву на виготовлення повторно військового квитка. Також підставою для того, щоб видати повторно військовий квиток, може бути його втрата або викрадення. Це також ще два випадки, коли можна звертатися для того, щоб вам видали військовий квиток повторно. Що потрібно для того, щоб цей квиток видали? В першу чергу потрібно звертатися до місцевого центру комплектування та соціальної підтримки, відповідно, територіального за місцем проживання. Потрібно написати заяву, або якщо це ми говоримо про військовослужбовців, рапорт, в якому зазначається про обставини втрати такого військового квитка, або, відповідно, обставини, чому, на ваш погляд, і чому ви маєте таку потребу для того, щоб цей квиток військовий був виданий повторно. Ви це все описуєте. Відповідно, якщо військовий квиток, він був викрадений, також може додаватися відповідна заява поліції, що його викрали. До заяви додається ваші документи, відповідно, паспортні дані, тобто може бути копія документу такого. І додається також фотокартка 3х4 для того, щоб її, цю фотокартку, можна було вклеїти у військовий квиток або, відповідно, тимчасове посвідчення військового зобов'язання. Після того, як ви подали такі документи, керівник територіального центру комплектування та соціальної підтримки, він приймає рішення, розглядає вашу заяву і приймає рішення про її задоволення. І якщо він таку заяву задовольняє, то, відповідно, вам видається новий військовий квиток або ж нове тимчасове посвідчення військового зобов'язаного. В принципі, це все. Головне, я кажу, описати ті обставини і ті причини, чому ваш військовий квиток був втрачений, загублений, чи ще якимось чином, чому він саме непридатний для подальшого використання. Друзі, на сьогодні це все. Нагадую, що ви можете залишати свої питання протягом тижня. І в наступних ефірах ми з вами разом детально їх розглянемо і дамо відповідь. З вами був Валентин Хаймик. Бажаю всім мирного неба і до нових зустрічей.